вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. 9 тернопільських перевізників звернулися до міського управління транспорту, щоб у Тернополі підвищили плату за проїзд у громадському транспорті до 8 гривень. Ми звернулися в міську раду для того, щоб підняти тарифи. Рік часу пройшов. Акцію «Життя без сміття» провели у Тернополі. Ми не просто хочемо, щоб кожен задумався, а хочемо, щоб цей проект він діяв в кожній школі. 43 учні з польського міста Хожува приїхали до Тернополя, щоб взяти участь у польсько-українському учнівському форумі. Ці зустрічі об'єднують нас, об'єднують наших учнів. 9 тернопільських перевізників звернулися до міського управління транспорту, щоб у Тернополі підвищили плату за проїзд у громадському транспорті до 8 гривень. За словами перевізника Андрія Намаки, сьогодні кількість автобусів, які забезпечують перевезення пасажирів на міських маршрутах, зменшилась на 35%. Щодня через несправності з маршрутів з'їжджають від 3 до 5 машин. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Хтось порахує це? Директор товариства «Менс Авто» Андрій Намака розповідає, через те, що немає за що ремонтувати автобуси, купувати пальне та виплачувати водіям заробітну плату, звернулися до міської ради з вимогою підвищити вартість проїзду у маршрутних автобусах. Зараз склалася надзвичайно катастрофічна ситуація. Критична вона була півтора роки тому. Ми звернулися в міську раду для того, щоб підняти тарифи. Рік часу пройшов, і от зараз ми вплотну підійшли до того питання в зв'язку з тим, що просто відбулася катастрофа. І мешканці міста Тернополя вже можуть бачити, що зменшилась кількість маршрутного транспорту в зв'язку з тим, що нема коштів для його відновлення, капітальних ремонтів, не вистачає грошей на зарплату працівникам, водії кидають. І тому зараз надзвичайно болюче питання, щоб підняти тариф на проїзд. Представник перевізника «Назартранс» Іван Миськів каже, на капітальний ремонт одного автобуса треба понад 100 тисяч гривень. Сьогодні з 10 машин, які експлуатує підприємство, через технічну несправність на маршрути виїжджає 7. Дуже багато проблем є з автобусами, тому що ми не можемо їх якісно відремонтувати. Поржавіли вже стара техніка, техніка ненадійна, то не є імпортні автобуси, які зроблені на заводі, вони практично зроблені на кузні, мучимося з ними, ремонтуємо, і дуже важко дається той ремонт, і якщо сьогодні, на сьогоднішній день капітально відремонтувати автобуса, то треба поза 100 тисяч, а ще двигуна, то ще 50 тисяч. І з такими тарифами ми практично не виживаємо. А зараз наступає ще зима, треба закупити колеса, акумулятори, антифризи і тому подібне, щоб виїхати нам, я не знаю. Наприклад, в мене на фірмі вже не виїжджає 3 автобуси приблизно кожен день, бо немає за що відремонтувати нормально. Товариство «Еталон» має у своєму автопарку 27 автобусів. За словами його директора Анатолія Танчука, щодня з маршруту сходить до 5 машин. Мінімум в день стоїть 4-5 автобусів і по ходу може з'їхати незрозуміла кількість. І крім того, що треба в належному стані утримати автобус, всім все заплатити, так? Розумієте, так? Деякий час треба простояти, розумієте? Навіть запчастини банально нема. У мене є автобуси Євро-1, до них вже запчастин буквально немає. Всі остальні вже пішли. Євро-2, Євро-3, Євро-4. За Євро-5 я не говорю, тому що це для нас недосяжна штука. Ми не заробимо гроші, щоб за їх купити. Як повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич, вимогу перевізників про підвищення тарифів на проїзд у міському громадському транспорті розглянуть виконавчі органи ради. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У зразках соняшника і ґрунту, які 20 вересня відібрали спеціалісти Держпродспоживслужби на полях села Іване Пусте, виявили речовину препарату «Ураган Форте». За словами прес-секретаря Держпродспоживслужби області Наталії Грицько, ця речовина у соняшнику перевищує допустиму норму. У зразках ґрунту на землі жителів села Іване Пусте залишків препарату не виявили, каже Наталія Грицько.
у зразку ґрунту з поля виявлено незначну кількість діючої речовини препарату «Ураган Форте», однак в межах гранично допустимої концентрації. За результатами перевірки встановлено ряд порушень вимог санітарного законодавства, зокрема порушена процедура інформування населення. Повідомлення сільському голові, товариство «Агрополіс», яке надало сільському голові, так, немає ні вихідного номера, ні дати. Також воно було передане не в сільську раду, а до голови напередодні ввечері, хоча мали би передати його не пізніше, як за 2 дні до проведення цих. Також відсутні попереджувані таблички по периметру поля, що оброблялися. Інформування населення через засоби масової інформації або оповіщення також не здійснилося. Порушено нормативні розриви від територій, що оброблялись до сельбічної зони. Згідно викопіювання з топографу геодезичного плану території, наданого землеспорядником села Івани Пусти, від найближчої межі поля до житлової забудови 550 метрів. За санітарними нормами допустима зона 1000 метрів. Також відсутній санітарний паспорт аеродрому, відсутні відомості щодо місця заправки, зльоту авіасудна, яким оброблялася обробка. І саме головне, посвідчення працівників на право роботи з пестицидами та агрохімікатами протерміновані. Наталія Грицько повідомила, що фахівці Держпродспоживслужби області готують припис щодо усунення порушень. Після цього матеріали перевірки передадуть до правоохоронних органів. Ми звернулися за коментарем до агронома товариства «Агрополіс» Віктора Кислевського. За його словами, директор підприємства Володимир Гросуляк зараз у відпустці. Щодо висновку Держпродспоживслужби Віктор Кислевський нам сказав таке. Я що хімік, щоб я там вам таке сказав. Відки я там знаю, чи воно там перевищено, чи воно не перевищено. Я з Тернополя тільки що їду. Ми всі документи там представили, там чітко є, коли ми йому вручали, коли ми почали кропити. Ми його повідомили 17-го числа. А де є таке, щоб зараз через масові інформації, щоб ми могли попередити населення? Що це колись в колгоспі радіо, що включив, та й міг попередити людей. Щось не годен тут розуміти. Та, це брехнявся. Я, звичайний агроном, якщо добре розібратися, взагалі до того немає ніякого відношення, бо то не моя найзона відповідальності. Мененька там одні документи вже предоставили в Тернополі. Я от тільки що їду з Тернополя там. Все там, так як має бути, і попереджено за 2 дні. Там є все чітко, дата, коли ми вручали, година. Ну, нічого, будемо боротися далі, ми побачимо в кінці, як воно вийде. Зазначу, 18 вересня аграрії підприємства «Агрополіс» розпочали кроплення полів на території села Івани Пусте Борщівського району. 20 вересня 250 жителів села звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. З них 80 дітей, повідомив лікар сімейної медицини амбулаторії села Івани Пусте Володимир Буляк. Ці кадри наші кореспонденти зняли 20 вересня. Жителі села Івани Пусте зібралися на Майдані біля сільської амбулаторії. Двадцятого вересня надзвичайна комісія Борщівської райдержадміністрації прийняла рішення призупинити кроплення полів хімікатами на території села, повідомила голова цієї комісії, голова Борщівської райдержадміністрації Людмила Юськів. У Тернопільському обласному центрі зайнятості відбувся перший день семінару «Як створити безбар'єрне середовище для людей з інвалідністю». У ньому взяли участь 30 осіб. Подробиці у сюжеті. Серед учасників семінару – Роксолана Гриджук. 3 роки тому з нею трапився нещасний випадок. Відтоді дівчина пересувається на візку. Кожна коляска, відповідно до параметрів людини, має свій розмір. Тобто, навіть під'їжджаючи до тих рейок, ти вже не можеш поїхати, якщо в тебе коляска чи менша, чи більша. А плюс вони є металевими. Наприклад, таку погоду, як зараз ми знаходимося, коли дощ йде, це просто небезпечно для свого життя, першочергово, їхати по тих рейках. У багатьох містах, в Франківську навіть, в Луцьку, вже є введені люди, які їздять разом із забудовниками перездачею будинку, і щоб просто проїхатись на колясці і перевірити. Це питання 10 хвилин. Щоб просто з'їхати і заїхати, і все. Значить, вже будинок можна буде використовувати. І це зручно. Це буде зручно для людей навіть похилого віку. Ми просто поки з тим не стикнемося, ми, по суті, не розуміємо тої проблеми. Тернополянин Володимир Костишин, який виховує сина з інвалідністю, називає декілька бар'єрів, які заважають маломобільним групам населення жити комфортно у рідному місті. Високі сходи, велика кількість сходів, відсутність ліфтів, відсутність пандусів, неналежне облаштування пандусів. Пандуси, як правило, знайти під правильним кутом – це величезна рідкість.
Навіть ті пандуси, які зараз вводяться в експлуатацію, кут їх насправді не менше 15 градусів, тоді як повинен бути до 12 градусів. Це те, з чим ми стикаємося постійно, бар'єрність нашого середовища. Тернопіль, як не прикро говорити, я вкотре це вже буду казати, є недружні до людей, які мають ті чи інші мобільні потреби. Михайло Костів, голова Тернопільського осередку Союзу осіб з інвалідністю, розповів, за результатами щорічного громадського моніторингу, дві третини соціальних об'єктів області не пристосовані для потреб маломобільних груп населення. Метою проведення наших заходів є акцентування уваги органів влади, органів місцевого самоврядування, керівників відповідних державних установ на необхідності усунення тих конструкцій, які імітують доступність для людей з інвалідністю і облаштування елементів доступності згідно вимог тих будівельних норм, які діють на даний час. Потрібно довести цим керівникам суб'єктів господарювання те, що вони зобов'язані облаштувати ці елементи доступності належним чином. Під час семінару його учасники також порушили проблему неналежної реабілітації осіб з інвалідністю. Через проблеми здоров'я мені потрібно тифломагнітофон для озвучки книг для незрячих і ортопедичне взуття. Тифломагнітофони не отримуються вже десь з 13-го року, коли перейшла видача тифломагнітофонів на соціальний захист. Раніше їх видавав УТОС, розподіляли між собою, а зараз воно перейшло на соцзахист. Ортопедичне взуття я отримав до 17-го року кожного року, а зараз в зв'язку з змінами різними, ті, що дають Кабінет міністрів, вже майже рік я ортопедичного взуття не отримую. Ортопедичне взуття я собі купляю, підбираю, яке мені підходить, а озвучування книги скачує на телефон. На даний час на нашу область не виділялися кошти на забезпечення цими засобами, оскільки в Україні немає заводу, який би виробляв ці засоби для реабілітації. Згідно змін до постанови 321, які вийшли в березні місяці цього року, буде виділятися компенсація особам з інвалідністю на ці вироби. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Семінар «Як створити безбар'єрне середовище для людей з інвалідністю» в Тернопільському обласному центрі зайнятості відбуватиметься впродовж 2 днів. Протягом цього часу його учасники ознайомляться з роботою реабілітаційних закладів та перевірять доступність об'єктів соціальної інфраструктури в Шумському, Кременецькому, Збаразькому районах. На театральному майдані у Тернополі відбувся квест «Зроби своє місто кращим» та акція «Життя без сміття». 14 команд змагалися у квесті, виконуючи завдання на 6 локаціях. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. На театральному майдані зібрали 150 учасників акції «Життя без сміття». За 5 хвилин вони будуть проходити квест. Учасникам акції «Життя без сміття» вчитель хімії Тернопільської класичної гімназії Тетяна Биць розповіла про способи сортування сміття. Вчитель географії Ольга Романишин розповіла правила квесту. Коли ви після 6-го контрольного пункту, 6-ї локації, прибігаєте на фініш, принесіть конверт і кричіть хоч фініш, щоб ми зафіксували ваш час. 4 учасники команди 26-ї школи отримали конверт із завданням. Якій частині центру міста знаходиться останній реконструйований в цьому році фонтан Кульбабка, збудований ще в 1973 році? Вони біжать на 1-ю локацію, що на вулиці Чорновола. Давши відповідь на завдання, учасники можуть отримати 2 бали. На даній локації, локація номер 1, вона називається «Тривалість життя сміття». Завдання, які отримують учні в даній локації, скільки часу потрібно, щоб повністю розкласти відходи. Потрібно співвіднести час до певних відходів. Діти виконують завдання і за це отримують максимально 2 бонуси за всі правильні відповіді. 1, якщо частково виконане завдання, і, звичайно, не отримують бонусів, якщо відповідь зовсім невірна. Команда 9-ї школи біжить до 3-ї локації, що знаходиться на вулиці Валовій, біля пам'ятника краєзнавцю Ігорю Гареті. Ми зібрали вже 3 фішки. Були ми коло різних фонтанів, коло знаменитих людей.
Тернопільська класична гімназія спільно з вчителями проводить сьогодні акцію «Життя без сміття» або «Сортуй заради майбутнього». Ми не просто хочемо, щоб кожен задумався, а хочемо, щоб цей проект він діє в кожній школі. Тобто, щоб від сьогоднішнього дня учні почали сортувати сміття і у себе в школі. Якщо це буде, наприклад, хоча б один клас, це вже буде, скажімо, велика перемога наша, що ми не просто це проводимо. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Перше місце вибороли команди Тернопільської школи номер 15 та Тернопільського ліцею номер 9 імені Івани Блашкевич. Учасники цих команд набрали по 10 балів із 13 можливих. Завтра у Тернополі стартує «Бібліофест». Триватиме захід 3 дні. За цей час у бібліотеках обласного центру відбудуться презентації книг, зокрема Ірини Мацько та Валентини Семеняк. Також організують зустріч з тернопільським актором Олегом Германом, розповіла співорганізатор фестивалю Світлана Козелко. Вона додала, що під час фестивалю проведуть різні майстер-класи для дорослих та дітей. На «Бібліофесті» презентують 12 артбуків про жителів нашої області. Відвідувачі фестивалю матимуть знижку у тернопільських закладах-партнерах заходу, зазначила Світлана Козелко. Зараз дівчатка вирішили зробити екобібліотеку. Смакуй життя в зеленому стилі. Тобто використати великі вітражні вікна для реклами. Тут же ми можемо такі зробити вивіски хадмеївські, і ми можемо показати, які є книги у бібліотеках, наскільки вони цікаві. Будуть цікаві локації. Якщо дасть Бог погоди, то будуть на вулиці. Це буде варіння натурального мила. До нас спеціально їде зі Львова Анна Болдіна, яка буде показувати майстер-клас. В нас буде майстер-клас по флористиці, дуже цікавий, осінній. В нас буде майстер-клас по розмалюванню хної. 43 учні з польського міста Хожова приїхали до Тернополя, щоб взяти участь у польсько-українському учнівському форумі, який відбувся у тернопільській школі номер 4. Детальніше у сюжеті Марії Котенко. Учасники делегації учнівської молоді з Польщі поклали квіти до пам'ятної дошки Юліуша Словацького. Домінік Воловчик з Хожова, учень школи-ліцею імені Юліуша Словацького, виконав гімн своєї школи. Ми живемо на ніц, тільки чого здобі, лиш по смерті вас виджигне отва невідяльна. Тестамент мій – то вірш Юліуша Словацького. Це, власне, заповіт Юліуша Словацького, який став гімном школи, до якої музику написав Кшиштоф Домагала. І це було понад 30 років тому, і останнім часом це, власне, заповіт, гімн польської школи імені Юліуша Словацького. Втретє знаходиться на цій зустрічі, на школі діалоги двох культур. І знову отримав нові знайомості. Ну і цього року вже друге в Тернополі, і вже бачить кілька знайомих облич. Заступник директора Оксана Кулянда каже, що у стінах 4-ї школи польсько-український форум відбувається щорічно. Ці зустрічі об'єднують нас, об'єднують наших учнів і допомагають нам ближче пізнати і творчість Юліуша Словацького, і культуру наших двох народів. Про нього недаремно кажуть, що він поет, який зумів об'єднати два народи. І приміщення, в якому ми з вами знаходимося, це коли приміщення колишньої другої польської гімназії імені Юліуша Словацького. Зараз ви бачите елементи вистави, яку підготували учні з 4-ї школи для гостей із Польщі. Саме учень читає листи до матері Юліуша Словацького, коли він був зовсім ще юним. Коня воду не пров'язу, то дуже часу, дуже часу. Більшість дня спіндзав тут, над їжором. Тільки в тим місцю є тим стані мислі чогось і не ронять колейних ось. Делегацію очолив педагог, ініціатор заснування європейської родини шкіл імені Юліуша Словацького Анджей Круль. Щороку ми приїжджаємо сюди на Україну, ми вивчимо історію, культуру. Діти нашого ліцею мають можливість зустрітися зі своїми однолітками, познайомитися. Вони подорожують по всій Східній Європі і на Тернопільщині вивчаємо історію, культуру нашого краю. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.
Зазначу, польська делегація відвідала Кременець, Вишнівець, Почаїв та Збараж. Післязавтра учні з Хожова поїдуть до Кам'янця-Подільського та Хутину. Цей форум у Тернополі провели вдев'яте. Це всі новини на цю пору. Більше дивіться о 20:40, а також стежте за оновленнями нашої Facebook-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо».